Чернігів – північна фортеця нашої країни. Місто, яке ще здавна захищало Київ від ворогів, сьогодні прийняло на себе потужний удар російської орди. Колись гарний та затишний Чернігів перетворили на місце бойових дій. 95% ракетних, авіаційних і артилерійських ударів, які наносились російським агресором по населеним пунктам області, це була цивільна інфраструктура. Бої за Чернігів точилися понад місяць. Увесь цей час окупанти обстрілювали цивільні будинки, намагалися повністю відібрати у населення світло, газ і воду. Рашисти знищили міст через річку Десну, через який у місто підвозили їжу та евакуйовували поранених. Життя бере своє. Незважаючи на всі жахи війни, місто буде повертатися до нормального життя. І вже повертається. Ми цьому найкраще доказ, що ми можемо вільно тут ходити, спілкуватися. Чернігів постійно був під прицілом окупантів. Окрім артилерійських обстрілів, місто бомбили важкими авіабомбами з повітря. Дві багатоповерхівки, які знаходяться поруч із центром, стали доказом цього звірства. В цьому району Чернігова ворог наніс декілька ударів. На його думку, тут базуються військові, але насправді тут лише цивільні будинки та лікарня. Незрозуміло було, що відбулося і чи в нас вистрілили. Що це були бомби, це ми вже дізналися потім. Коли я вийшла сюди у мене тут стався один раз нервовий зрив, а потім ми переїхали в підвал. Зі скаженою люттю окупанти били по місту. Не шкодуючи снарядів, ворог нищив усе, що траплялося на очі. Лікарні, дитячі садки та школи. Дві авіаційні бомби, начинені руським міром, вщент зруйнували дві школи в одному зі спальних районів. Зовсім нещодавно там проводилися уроки, звучав дзвоник на перерву та лунав дитячий сміх. Ще донедавна сюди ходили школярі, випускники готувалися до іспитів, та руський мір вніс свої корективи. Проте, попри постійні обстріли та військові дії, місто-герой Чернігів витримало та вигнало окупанта зі своєї землі. Значних втрат ворогу наші військові завдавали за допомогою місцевих жителів, які передавали інформацію про рух російської техніки, робили засідки та знищували окупанта. Ми отримуємо інформацію про пересування колон. Ми отримуємо допомогу навіть людей, вони і показчики на місцевості, деякий населений пункт, вони їх зламали, вони міняли. Наразі поки не буду називати, але місцеве населення, де необхідно було, наносило враження противнику, зливали пальне з цистерн, підпалювали машини. Це був такий, я вважаю, патріотичний підйом. Мабуть, поруч зі Збройними силами така значуща допомога саме була мирного населення. Найбільше постраждало передмістя Чернігова. Села знаходились під обстрілами тижнями. Руїни, розбиті будинки, спалені автомобілі та воронки від снарядів. Наслідки руського міра просто катастрофічні. То там горело, то там настолько обстрел был, так и настолько зарево, настолько горело, что нельзя было выйти на улицу. Пули свистели. Вот как забор попробивали, так и люди побили. Головы отлетали у одной женщины. И вот соседа ранило, так мы ходили, его проведали, правда, еще старичок там был. Вот такой был жах. В 21 столітті люди жили без електрики, газу, води та їжі. Росія влаштувала геноцид українського народу, прицільно знищуючи цивільне населення та не даючи жодного шансу на життя. Коли освободітелі зайшли в село, пані Ніна не встигла сховатись у погріб. В ті хвилини від страху не раз прощалася з життям. В уголочке там пряталась и собаку за пасть держала, чтобы она молчала. Майже все село знищене, спалене та в руїнах. Ось ця воронка від півтонної авіаційної бомби. Так росіяни знищували мирне населення. В будинок цієї сім'ї також прилетів снаряд. Гасили своїми силами та й досі розбирають наслідки дій рашистів. Еще вот эта бомбежка снарядами, мы еще ночевали изредка в доме. А потом, когда начали уже бомбить из самолетов, тогда уже мы на ночь, на всю ночь в погребе. То есть практически месяц в погребі прожили. Останні кілька днів Чернігівщину перестали обстрілювати. Українські військовослужбовці відтіснили російське військо з усієї області. Выбили. Последние дни 3 хлопцы, их так чистили здесь. Вы знаете, мы поховались тоже в подвал, потому что автоматные очереди были по городу и везде бегали, они их выбивали. Село попросту розбомблене. Вцілілих будинків майже немає. Та люди все ж таки мають надію на мирне життя. Сегодня мы уже улыбаемся, а то плакали и молились, чтобы хоть остаться живы.